У Лозовецькій загальноосвітній школі Байковецької громади останній дзвінок кожен клас святкує на своїй локації. Початкова школа з аніматорами на шкільному подвір'ї, а середні та старші класи – в приміщенні навчального закладу. Шестикласники плетуть ляльки-мотанки та загадують бажання. Ми хочемо побажати всім миру, перемога була і закінчилась війна поскріш. Учні 11 класу згадують шкільні роки та пишуть листи собі у майбутнє. Я бачу себе хорошою, доброзичливою, співчутливою людиною, яка буде плекати в собі християнські цінності і розвиватися. Цього року в Лозовецькій школі 15 випускників. Всі наші старання, всі наші кожні дні були б нічого не варті, якби не ті люди, які нині нас захищають. Якби не вони, то нині б не мали ми того свята, не мали б нині тої вишиванки, яку ми сьогодні гордо всі вдягли. Останній дзвінок сьогодні пролунав і в Шляхтинецькій гімназії. 9 клас цього року тут закінчили 10 школярів. Я хочу, щоб наше майбутнє було в мирній, незалежній країні. Виконувачка обов'язків начальниці відділу освіти Байковецької сільської ради Наталія Загнибіда каже, цьогоріч у громаді 28 випускників 11 класу. Якщо у 2021-му у нас було 28 випускників, у 22-му відповідно 34, і в 23-му році це було 32 випускники. Так що залишилася стабільна у нас така динаміка. Якщо кількість випускників однакова, то до першого класу цього року зарахували значно менше дітей, аніж зазвичай, каже Наталія Загнибіда. У двох школах перші класи не вдалося набрати через недостатню кількість дітей. У 2021-му у нас було 70 випускників, першачків, у 2022 році це 74, на 1 вересня 23-го – це 80. Цьогоріч, на жаль, у нас спостерігається невтішна тенденція. Чому? Тому що за останні роки народжуваність у нашій громаді знизилася. А це, звичайно, впливає на зменшення здобувачів освіти. Ну і, звичайно, війна наклала свій відбиток. До наших закладів освіти зараховані 46 діток у перший клас. За час повномасштабної війни з Байковецької громади за кордон виїхали 58 учнів. Проте більшість із них повернулася. Зараз за кордоном 14 дітей, але вони продовжують навчатися в громаді на екстернатній формі. У школи громади за 2022-2024 роки перейшли 14 учнів з сімей внутрішньопереміщених осіб, розповіла Наталія Загнибіда. У Тернопільській громаді свідоцтва про повну загальну середню освіту отримали 1575 учнів, з них 56 переселенців, розповідає головна спеціалістка відділу освіти Тернопільської громади Ольга Заблоцька. Динаміка по випускниках стабільна, а от кількість першокласників зменшилася. 2021 рік, то першокласників набрали 3199 учнів, випускників було 1487. В 2022 році першокласників 3107, а випускників 1492. 2023 рік, першокласників 2895, випускників 1487. І 2024 рік, першокласників набрали школи 2500 учнів, а випускників 1575. Зовнішньопереміщених учнів в нас цього року 1840. Із цих дітей випускників 11 класів є 223 дитини. Також є школа, де не подали жодної заяви для зарахування у перший клас. Загалом школи Тернопільщини цього року закінчили 5708 учнів, розповіла заступниця директорки обласного департаменту освіти Ганна Зварич. З них 121 здобувач з числа внутрішньопереміщених осіб і 511 із числа зовнішньопереміщених осіб. Тобто це ті школярі, які перебувають за кордоном. Якщо взяти динаміку щодо випускників, то вона не зменшилася. Тобто десь приблизно так само у 2021-2022 році ми мали 5366 випускників, але дуже замітно є зменшення учнів початкової школи. І якщо в 2021-2022 навчальному році було 10368 здобувачів початкової освіти, то цьогоріч ми маємо 8819. По роках
це 22-23 рік на 8% зменшилась кількість, і від 23-го до 24-го ще на 7%. Тобто, якщо порівняти 2021-2022 навчальний рік, 2023-2024 навчальний рік, то кількість здобувачів освіти, які пішли на навчання в перший клас, зменшилась по області на 15%. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.